Написання слів тип серце, сонце, честь. Сьогодні ми поговоримо про спрощення у групах прикласних. Матеріал нам безумовно відомий, але ми закріпимо його практично. Прочитай та зроби висновки про спрощення у групах прикласних. Честь – чесний. Щастя – щасливий. Тиждень – тижневий. Виїзд – виїзний. Які звуки ми не вимовляємо? Які букви не пишемо? Запам'ятай, в українській мові у словах кислявий, хвастливий, пестливий звук «т» вимовляється, а не в письмі передається буквою «т». Від поданих іменників утворіть прикметники. Честь – лестощі, користь, щастя, тиждень, злість. Утворюємо прикметники. Честь – чесний, лестощі – лестливий, користь – корисний, щастя – щасливий, тиждень – тижневий, злість – злісний. Знайдіть орфограми, назвіть групи прикласних, що спрощуються. Совісний, месник, цілісний, пестливий, якісний, захисний, власний, провісник, туристський, благовісний. Прочитайте прислів'я і поясніть, як ви їх розумієте. Приїзд нежданий, але бажаний. Добра вість піднімає, а погана землю вганяє. Пишіть слова та позначте спрощення. Перекладіть речення українською мовою. Когда мы возвращались обратно, лес совсем проснулся и ожил, и весь наповнился птичьим радостным гомоном. Українською мовою. Коли ми поверталися назад, ліс зовсім прокинувся і ожив, і весь наповнився пташиним радісним гомоном. Наступне. Кстати, заговорил я о весне. Весной легко расставаться, весной и счастливых тянет вдаль. Українською мовою. До речі, заговорив я про весну. На весні легко розлучатися, на весні і щасливих тягне вдалечні. А зараз словниковий диктант. Будь ласка, запишіть слова. Устный, честный, 16, добросовестный, сердце, пестливый, 600,
контрастный. Радостно. Тижневий. Щасливий. Сонце. Корисний. Ненависний. Проїзний. Перехресний. Якісний. Хруснути. Ставимо крапочку. Домашнє завдання. До побачення.